Новий уряд, нові правила надання житлових субсидій. З 1 травня вступили в дію правки для одержання допомоги від держави. Відтепер субсидія буде надаватися на підставі сумарного доходу за один рік, а не за три місяці, як було раніше. Внесені зміни щодо врахування доходу для призначення житлової субсидії. В попередньому періоді житлова субсидія, обрахунок житлової субсидії для непрацюючих осіб враховувався дохід на рівні одного прожиткового мінімуму. Зараз ця норма змінена і буде враховуватися дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Також змінена норма щодо доходів фізичних осіб-підприємців, які сплачують єдиний податок і звертаються за житловою субсидією. Також для тих, хто хоче оформити субсидію до опалювального сезону, є сервіс електронного подання заяв. Але по ходу до управління соціального захисту населення уникнути можна за однієї умови – за наявності електронного підпису. Введена норма щодо того, що сім'ї мають право подати заяву і декларацію в електронному вигляді і навіть з електронним підписом. У тому випадку, коли електронного підпису немає, можна її відправити поштою і на протязі 30 днів, якщо відправлена у електронному вигляді, особа може звернутися в управління і проставити такий підпис. Це щодо спрощення. Змінилася ситуація і щодо надання субсидій та існуючих пільг в населення. За новими правками діяти може тільки одна із допомог. При призначенні субсидії, якщо в складі сім'ї є пільговики, то буде виплачуватись субсидія і при цьому пільги будуть припинятися. На сьогодні управлінням соціального захисту населення міста Хмельницького надано субсидій більше 30 тисячам міських сімей. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».